У Білокуракинській центральній районній лікарні одночасно ремонтують відділення відновлювального лікування та лабораторію. Підрядник розпочав роботи влітку та має закінчити до 20 грудня. Керівництво лікарні швидкістю та якістю виконання ремонтних робіт невдоволене. Чому, дізнавалися наші журналісти. Ремонт у будівлі відновлювального лікування триває з липня. Роботи виконані на 40%, каже головний лікар. Не зроблені замінні двері, не зроблені пол, не зроблені відкоси на вікнах і ще не утеплено здання в самій відлічильниці. Тобто половину здання утеплили, половину нет. Прийшла я в августі, а в сентябрі у нас вообще нічого не зробила. Мають претензії і до якості виконаних робіт. Ви вдома собі так зробили, чесно? Ви дайте відповідь, будь ласка, скажіть. Ні, вдома. А чого тут дозволяєте себе так вести? Ну, ось залишайте здійснення. Мене здесь не було, виноват. Я справлю це, я увидів вже це. Подарфікую, я увидів вже це. Я поставив задачу. Хоча б раз в неділю приїжджати, контролювати. Я поставив задачу. На превеликий жаль, на двох об'єктах роботи ведуться незадовільно. До нового року залишається 2 місяці, а роботи ведуться повільними темпами. Не доробили ні електропроводку, не доробили ні тепло. У нас паралізована неврологія уже 4 місяці. А це вже приміщення лабораторії. Тут працює інший підрядник. Проблема в том, что были выделены деньги, подрядчик не выполняет объем работ. Скоро уже заканчивается год, объект должен был сдать в эксплуатацию, сдан в декабре месяце, а выполнено только 10% работ. Будут выполнены в срок. Мы предоставили график в областную администрацию заказчика нашего. Там все описаны работы. До 20 декабря мы все работы сдадим. Надо, чтобы они сейчас не ведутся. Почему? Люди просто отдыхают. Я понимаю. Выписать предписание подрядчику, чтобы они были устранены, поставить четко сроки. Еще раз по объемам пройдитесь. Полностью все объемы, которые необходимо выполнить, чтобы они были учтены в проектно-сметной документации, чтобы у нас не было нареканий со стороны подрядчика. Составлен полностью по каждому объекту график выполнения работ в разрезе каждого вида работ. Теперь наша задача, он был сегодня утвержден главой района, управлением капитального строительства. Ну, теперь стоит задача полностью контролировать и выполнить работы до 20 декабря текущего года. Чи встигнуть до нового року, журналісти подій перевірять. Олена Зверхановська, Юрій Ромасюк, «Подія».